Ламікон обирай, скажи Грибку прощавай. Спонсор показу «Фармат». Майже 200 тисяч маріупольців змогли вибратися із півмільйонного міста, зруйнованого росіянами. Уже 2 роки Маріуполь в окупації, але жителі міста-героя не складають рук, працюють і борються, підтримують своїх і вірять, що колись все одно повернуться до рідної домівки, звільненої від ворога. Сьогодні маріупольці роблять все, щоб про їхнє місто не забули. Як живуть вони нині на вільній від ворога території? Репортаж кореспондента ТСН Ігоря Бондаренка. Перший поверх ми завершили. Ректор Маріупольського університету веде нас новенькими коридорами свого закладу. Сьогодні у них 2-й день народження. Рівно 2 роки тому університет із охопленого вогнем Маріуполя приїхав до Києва. Із одним комп'ютером та початкою закладу Микола Трофименко розпочав відродження університету. Про громадський університет, який робить все, щоб тримати, бути амбасадором Маріуполя, щоб про нього не забували, що, на жаль, відбувається. І нагадувати всім і світу, і Україні, що це за місто, скільки людей там загинуло, вбито було росіянами. Всі корпуси університету в Маріуполі росіяни розбомбили в перші дні повномасштабної війни. Кілька викладачів та студентів загинули, десятки вважаються зниклими безвісти. Тут мій кабінет, тут щось таке прилетіло, що там дубові двері, воно так перемішало все в кашу. У столиці навчальному закладу передали стареньке приміщення. На 80% його вже капітально відремонтували за гроші європейських інвесторів. Тепер це взірець сучасного університету, радіє ректор. Відкритий простір, аудиторії, комп'ютерні класи, лабораторії та укриття. Маріупольський університет відтепер має і новий символ. Голуб – це наш символ. Голуб з площі Свободи в місті Маріуполі. З 1 вересня в університеті розпочнеться очне навчання. До цього переважно вчились дистанційно. Серед студентів більшість із Донеччини та Луганщини. Є абітурієнти навіть із окупованого Маріуполя, які цікавляться майбутнім навчанням, і витягнути звідти молодь теж частина роботи університету. Нам передали макет драматичного театру. Ми носії цієї трагедії, цієї пам'яті, і наш обов'язок зробити все, щоб не забули про неї, тому що тисячі людей загинули. І вони заслуговують на те, щоб про них пам'ятали. Працівники обласної маріупольської лікарні точно не забудуть жертв Маріуполя. Вони кілька тижнів героїчно рятували життя в блокадному місті. І не лише цивільних. Всіх воєнних наших переодягли в цивільне. Все попрятали їхні там оружие, одяг, все спрятали, переписали всі історії хвороби. Головна лікарка ледь стримує сльози, пригадуючи пекельні умови роботи без світла, води, тепла, перепочинку та тіла загиблих людей в лікарні і на вулицях. Вона до сьогодні так і не наважилась переглянути оскароносну стрічку «20 днів у Маріуполі». 2 роки по тому пані Ольга воліє розповідати про інше. Маріупольчані наші. Торік Маріупольська обласна лікарня відновила роботу у Києві. Вдалося зібрати більшу частину старої команди. Хоч нове приміщення і менше, ніж у рідному Маріуполі, проте лікарня оснащена всім необхідним обладнанням, операційними відділеннями, денним стаціонаром. Чимало пацієнтів також з Маріуполя і до цих лікарів зверталися ще до повномасштабного вторгнення. Зараз команда маріупольських медиків допомагає людям у Києві. Однак лікарі не забувають про те, що їм довелося пережити в окупації. Один для одного стали як одна сім'я, то ти з дому приходиш не як на роботу, а в другий дім. На зеленому газоні спортивної бази під Києвом розпочинається тренування футбольного клубу «Маріуполь». До лютого 22-го ця команда називалась «Ярут». Вони були чемпіонами Маріуполя і постійними учасниками міських турнірів. Велика війна змусила забути про футбол. Всі, хто бачив фільм «20 днів у Маріуполі», вони приблизно знайомі через цей фільм з тим, що було в Маріуполі. Так приблизно було по всьому місту. Іван з дівчиною та батьками жили біля драмтеатру і стали свідками цинічного знищення росіянами сотень людей, які там ховались. Місяць окупації переконав, від руського миру треба тікати. 2,5 дні я виїжджав до Запоріжжя. Около 18-20 точно блокпостів я проїхав. У мене ще татуїровки були, і на кожному блокпосту мене роздівали. Клубний автобус – це єдине, що вціліло у команди. На ньому президент клубу вивозив всіх, хто намагався втекти від російської армії. Дітвору вивозили. Дітвору вивозили, які займалися футболом. Футбольну команду, родичів. Футболісти виїжджали в останню чергу.
Ще у 22-му керівництво клубу вирішило змінити назву на «Маріуполь» і розпочати виступи у першій лізі українського чемпіонату. Нині команда бореться за вихід до найвищого дивізіону. Без своєї бази, стадіону, постійного місця проживання маріупольські футболісти демонструють силу духу міста-героя. Зараз ми захищаємо цей город, це місто. Ми захищаємо людей, які десь поїхали, десь там залишилися. Але ми відстоюємо це місто ось в Україні, що це українське місто. Футболісти, медики, освітяни – всі вони переконані, що обов'язково повернуться до свого Маріуполя. Спустошеного та зруйнованого, проте вільного та нескореного. Ігор Бондаренко, Ігор Сірий, Ілля Шинкаренко, ТСН 1+1, марафон «Єдині новини». Схиляю голову перед стійкістю і відвагою маріупольців. І вірю, ося їхня мрія обов'язково здійсниться. Працюємо для цього всі разом і, головне, допомагаємо нашим захисникам.